Шановне панство, сьогодні тема така. Ми будемо легко інтегрувати наш інвертор DEA в Home Assistant, щоб ви могли отримувати дані в реальному часі. Також зможете створювати набагато крутіші конфігурації, як ось тут ця штука, яка показує інформацію в реальному часі з сучасними і дуже повним дашбордом, усіма потрібними даними, графіками і навіть прогнозами, скільки енергії ви зможете згенерувати протягом наступних 7 днів. Саме такий дашборд я зараз будую, і він приносить мені трохи головного болю, але скоро я покажу вам, як зробити так само. Можливо, я навіть поділюсь готовим варіантом, щоб ви могли використовувати його без усіх цих налаштувань, які я зараз роблю. Але давайте перейдемо до інтеграції DEA в Home Assistant. Ми вже бачили кілька способів встановлення Home Assistant, тому почнемо з чистої інтеграції. Я буду використовувати англійську мову, але ви можете вибрати будь-яку іншу. Потім натискаємо Create Smart Home, задаємо ім'я користувача та пароль і натискаємо Create Аккаунт. Тепер виберіть свою адресу. Це стане в пригоді для прогнозування сонячної генерації та інших функцій у майбутньому. Натискаємо Next і ще раз Next. Ви вже побачите деякі бренди, які Home Assistant автоматично знайшов у моїй мережі. Тепер натискаємо Finish. У чистому Home Assistant переходимо сюди та натискаємо на своє ім'я. У меню, що відкривається, увімкніть Advanced Mode. І сьогодні це не обов'язково, але надалі знадобиться тут. Також можна змінити мову, кольори та інші налаштування. Тепер переходимо в Setting. Apps. У правому верхньому куті натискаємо Install Application. Далі у верхньому правому куті вибираємо Repository, а потім Add. І вставляємо адресу, яку я залишу в описі відео. Натискаємо Add, і потім повертаємось назад. Тепер шукаємо Hacks. Відкриваємо застосунок і натискаємо Install. Через кілька секунд з'явиться кнопка Start. Натискаємо її. Через кілька секунд можна перейти в лог, щоб перевірити завершення інсталяції. Внизу буде написано Installation Complete. Після завершення натискаємо Option у верхньому лівому куті та вибираємо перезапуск Home Assistant. Це обов'язково. Чекаємо близько 2 хвилини, потім переходимо в Device and Setting, натискаємо Add Integration і вводимо Hacks. Тепер потрібно лише вибрати інтеграцію, погодитись з 4 галочками та натиснути Submit. Далі система попросить активацію. Для цього потрібен безкоштовний GitHub аккаунт. Якщо у вас вже є аккаунт, просто перейдіть за посиланням і введіть код, який показується. Якщо аккаунта немає, швидко створіть його, потім введіть код. Система просить дозвіл доступу. Погоджуємось, після цього повертаємось до Home Assistant і натискаємо Finish Hacks Installation. Тепер у лівому меню з'явиться магазин Hacks, щось на кшталт App Store. І ми майже закінчили. Найскладніше вже позаду. Ми підготували Home Assistant та встановили Hacks. Тепер відкриваємо Hacks і бачимо тисячі застосунків для різних брендів, але нам потрібен лише SolarMan. У пошуку вводимо SolarMan, вибираємо SolarMan Stick Logger, натискаємо Download, а потім ще раз Download. Після цього SolarMan буде встановлено. Якщо подивимось в Option, ви побачите помаранчеве повідомлення про необхідність перезапуску. Натискаємо Restart. Після перезапуску знову переходимо в Device and Setting, натискаємо Add Integration і шукаємо наш SolarMan. Тепер вводимо назву інвертора. Я рекомендую використовувати DEA, як це зробив я, тому що надалі буде простіше використовувати готові дашборди. Далі потрібно ввести IP-адресу вашого інвертора. Її можна подивитися в роутері або зайти безпосередньо в мережу інвертора. Профіль можна залишити
залишити автоматичний, але також можна вручну вибрати DEA гібрид, що підійде для більшості подібних інверторів. Натискаємо Submit і Finish. Після цього ви побачите сторінку з усіма параметрами інвертора в реальному часі. Деякі параметри потрібні для моніторингу, температури, генерації, панелі, заряд, батареї тощо, інші для керування. Вони будуть корисні, якщо ви хочете створювати автоматизацію на основі погоди чи інших параметрів. Але будьте обережні, ці кнопки змінюють налаштування інвертора, так само, як якщо б ви робили це напряму на самому інверторі. Тепер переходимо до Dashboards. І створюємо новий дашборд, назвемо його DEA Info. Але ви можете вибрати будь-яку назву. Обираємо іконку та натискаємо Create. Тепер знову відкриваємо Application SolarMan, вибираємо DEA і прокручуємо донизу першого меню. Там натискаємо Add to Dashboard, вибираємо наш дашборд DEA Info, натискаємо Next і підтверджуємо. Те саме робимо для параметрів конфігурації. Додаємо їх у той самий дашборд. Якщо дашборд не з'явиться у боковому меню, просто оновіть сторінку. Тепер у дашборді DEA Info ви матимете всі значення, які вимірює ваш інвертор. Деякі параметри вам уже знайомі, наприклад, Time of Mode або Work Mode, де можна вибрати Self First чи Zero Export to City. Тобто все, що ви змінюєте вручну на інверторі, можна змінювати тепер тут. Найголовніше, тепер Home Assistant має всі дані інвертора в реальному часі, і ми можемо відображати їх різними способами. Тепер переходимо у меню Energy і додаємо сенсор споживання з мережі Today Energy Import, а також Today Energy Export. Далі додаємо сенсор сонячної генерації Today Production, так, і Day PV Power. Також можна увімкнути прогноз генерації. Через кілька годин почнуться з'являтися дані. Я рекомендую почекати 1-2 дні. Я не використовую цей базовий варіант у своїй системі, але показую його як приклад того, що можна налаштувати. Тепер створимо базові пейдж-індикатори. Вони вже трохи застаріли, але для новачків у Home Assistant це хороший спосіб зрозуміти принцип його роботи. Створюємо новий дашборд Solar. Відкриваємо Edit, Add Setting, Gauge. Ліворуч використовуємо сенсор батареї, який показує заряд у реальному часі. Можна змінювати назву, тип індикаторів, кольорів тощо. Те саме робимо для поточної сонячної генерації. Додаємо ще один індикатор, щоб бачити, чи ми віддаємо енергію в мережу, чи купуємо її. Також додаємо окремі індикатори для своїх стрінгів інверторів, щоб бачити генерацію кожного окремо. Якщо ви відкриєте Home Assistant на телефоні, усі ці графіки та дані будуть доступні в реальному часі. Хоча це вже базовий і трохи застарілий засіб, він чудово допомагає зрозуміти, як Home Assistant працює взагалі. А в наступних відео ми перейдемо до значно крутіших дашбордів і автоматизації. На цьому все. Для цього відео ідея була в тому, щоб інтегрувати інвертор DEA в Home Assistant і робити всі ті круті фічі, які я показував протягом відео. Якщо відео було тобі корисним, постав лайк. Мене звати Антон Бабенко і побачимось в наступних відео. Па-па!